Ох, м'ясце! Ви думаєте, я така офігенна господиня? Виростила поросятку, зарізала, а тепер його вже переробляю? Ні, просто в нас дуже є гарний ринок. Недалеко, тут таких 14 кілометрів дешеві, і я абсолютно точно впевнена, що там без ГМО. Тому що ще й овочі там є, бабусі вирощують старим дідівським способом. І м'ясо, свинка годована зерном. Ну, ще поки є такі куточки на Україні, де можна купити щось таке свіженьке і добреньке. Тож, бачите, накупила м'яса сьогодні на базарі. Одна проблема. Базар до світа, в 6 годин, темна ніч. Кажу до своєї Людочки: слухай, куди їдемо? Там ще темно. Вона каже: їдемо, бо не застанемо. І дійсно, приїхали ще темно, а народу вже як мурах. Хапають, хто м'ясо, хто сало, хто овочі, хто що кому потрібно. Отакий ранній сільський ринок. І м'яско вже готове, щоб з нього зробити тушонку. Що ви думаєте, я навіть не робила? З'їли все до грами. Дуже зручно. Відкрили баночку. У мене ж дофігіще бабів у батальйоні. Їдемо в автобусі. І вже є перекусити, бо часом дорога дання. А діти спочатку казали: жирне, свинина, не хоче. Змолотили все до грама. І коли я запитала: діти, робимо ще тушонку? Каже: звичайно, робимо. Тож, м'ясо є, значить, буде і тушонка смачна, домашня, ароматна.